Отже, якщо ви попали на це відео, значить у вас дещо цікавить про синдром Драве, ви ним цікавитесь, якось ви з ним в житті зіткнулися, будь-то почули десь, це найкращий варіант, якщо ви тільки почули десь, або ви зіткнулися в своїй сім'ї з ним, або ще десь. Але сьогодні мова, як то кажуть, не про це. Я хотів би проговорити про наступне. В мережі інтернет є доволі цікаве інтерв'ю з Шарлоттою Древе. Як ви маєте знати, хто це така. Це відомий епілептолог, яка займається вивченням цього синдрому вже доволі довгий час. І вона дала доволі таке розгорнуте інтерв'ю одному з лікарів. Це інтерв'ю, на жаль, на французькій мові, не на англійській, а на французькій. Тому я для себе передивився це інтерв'ю, прочитав субтитри і хотів би відзначити основні пункти, які були в цьому інтерв'ю. Звернути увагу на саме основне, на саме цікаве, що було в цьому інтерв'ю. І якщо вам цікаво, я не знаю, якщо в мене ще залишилось посилання на це інтерв'ю, я його залишу. Якщо ні, ви його зможете знайти в інтернеті. Це інтерв'ю було ще в 2019 або в 2020 році. Дано воно, ще раз повторюсь, одному з лікарів. Для невиглядачів нашого каналу хочу розказати коротку історію про нас. Отже, з 2021 року ми займаємося лікуванням нашої доньки з тяжким синдромом Драве. Що це за синдром? Це синдром, який дуже стійкий до ліків. Це синдром, який має дуже багато мутацій. І прояви цього синдрому у кожної дитини, у кожного пацієнта зовсім унікальні. Тобто неможливо знайти якогось уніфікованого рішення для лікування. Про що наш канал? Наш канал буде про те, як жити батькам, у яких є діти з інвалідністю. Про те, як взагалі жити в такій ситуації, про епілепсію загалом і про синдром Драве. Я маю на меті поширювати цю інформацію і давати іншим людям віру в те, що все буде добре і як взагалі адаптуватися до такого життя. Якщо вам цікаві наші відео, або ви просто хочете підтримати нас, підтримати наш канал, будь ласка, переходьте за посиланнями, що є нижче до цього відео. А також не забувайте підписуватись на наш канал, це дуже важливо, це дуже велика вдячність для нас, а також ставити лайки та поширювати ці відео. Дякую вам за все, а також приємного вам перегляду. Отже, основні питання, які були до Шарлотти Древе. Перше, що ви можете порадити молодим лікарям, епілептологам, які на початку свого медичного шляху? І тут дуже цікаві відповіді були. Вона сказала, що я думаю, що дуже важливо, щоб добре знати пацієнта, хворого на епілепсію, слухати, що говорять його батьки, якщо це дитина, або що говорить сам пацієнт, якщо він дорослий, якщо він здатний говорити. Щоб добре проаналізувати симптоми, потрібно добре знати його історію, еволюцію його поведінки, його розумових можливостей і які його взаємини з батьками та з іншими людьми, наприклад, в школі або в інших випадках. Це дуже важливо. Це називається клінічним аспектом. Також потрібно, звичайно, цікавитись і іншими аспектами, а саме обстеженнями, які потрібно робити. Це ЕЕГ або МРТ. Але саме важливіше, що вона відмітила і не один раз, вона сказала, щоб добре знати пацієнта, потрібно уважно слухати. Уважно слухати тих людей, які завжди поруч з пацієнтом. Також завжди потрібно знаходити рівновагу між клінічними та технічними методами. І це клінічний, це між методами розмовляти з пацієнтом або батьками, або з методами ЄГ і МРТ. І вона сказала, що посередині серед цих технічних методів саме знаходиться ЄГ. Чому? Давайте я буду і читати відповіді, і коментувати. Чому я вважаю, що вона тут права? Тому що так, не завжди тільки технічними методами можна поставити повну картину того, що відбувається. Тому що
Є такі випадки, які під час технічних аспектів, під час ЄГЕ, під час МРТ, наприклад, їх неможливо побачити, але люди, наприклад, стикаються з цим, батьки стикаються з цим, або люди під час життя стикаються з цим. І от під час ЄГЕ це не відбувається, а в наступний день це відбувається. Тому тут важливо також дуже добре і слухати, і розповідати лікарям про те, що відбувається з пацієнтом. І також, звісно, просити, щоб проводили всі можливі технічні методи, той самий ЄГЕ, МРТ, і щоб це робили там не по 5 хвилин, а, я знаю, є там нічне ЄГЕ і так далі, щоб його проводили по декілька годин, щоб можна було створити більш повну картину, як то кажуть. І так, наступне питання – це, чи думаєте ви, що в майбутньому розробка таргетної терапії генетичних форм епілепсії буде пріоритетним завданням лікарів-генетиків? Отже, перш за все, хочу сказати, що таке таргетна терапія. Таргетна терапія на прикладі раку, вона є молекулярним видом медицини, і вона, наприклад, блокує зростання ракових клітин за допомогою втручання в механізм дії конкретних цільових, тобто таргетних молекул, необхідних для росту пухлини. Але вона не просто перешкоджає розмноженню клітин, що швидко діляться на інші методи. Наприклад, це хіміотерапія, звичайно, вона просто перешкоджає. А таргетна терапія, вона просто блокує зростання нових клітин. Також відповідь Шарлоти Древе була наступна, що таргетна терапія – це єдиний спосіб зцілити форми епілепсії, що мають генетичне походження, а саме навчитися змінювати не генетичну структуру, тому що це неможливо, але хоча б впливати на наслідки мутацій, що провокують епілепсію та супутні захворювання. Також вона сказала, що, думаю, метою є зрозуміти, яка мутація та які наслідки мутації на рівні церебральної діяльності, та знайти спосіб замінити ситуацію, щоб хвороба не розвивалася. І в неї запитали, чи вважаєте ви, що зараз є якісь результати. Вона сказала, що результати не знаю, дослідження так, велика кількість досліджень, але проблема в тому, що існують різні типи мутацій. І для деяких з них знайшли спосіб завадити розвитку їх несприятливих наслідків, але не для всіх мутацій. І вона сказала, що вона дуже сподівається на їхній успіх таргетної генетичної форми лікування, особливо щодо синдрому Древе. Потрібно, щоб генетикам це вдалося, так? Тобто, якщо ми говоримо про синдром Древе, якщо генетикам вдасться це зробити, то вони заблокують подальший розвиток цього захворювання, тому що, як всі знають, синдром Древе – це генетична форма, і з плином часу вона лише більше впливає на організм людей, дітей і так далі. І зупинитися це, на жаль, на даному етапі розвиток цієї хвороби ніяк неможливо. Наступне питання. Яким чином у Франції організована соціальна та медична допомога дітям, які страждають на епілепсію? Ну, я б хотів би сказати, що тут питання не тільки про Францію мало б звучати. Воно мало б звучати, наприклад, про Європу і про інші країни. І вона відповіла, що не можна сказати, що таку допомогу організовано на офіційному міністерському рівні. Тобто Франції немає програми допомоги епілептикам, яка існує, наприклад, для аутизму. Є організації, які займаються дітьми та дорослими хворими на епілепсію, але крім епілепсії у таких людей є інші проблеми – це когнітивні, поведінкові та інші. І їм мають допомагати не лише лікарі-епілептологи, а також вихователі, психологи. І тут потрібна спільна робота багатьох фахівців. Насправді, як правило, навіть у разі не дуже важких епілепсій, краще брати до уваги весь психосоціальний аспект. Так, тут Шарлотта Древе доволі влучно сказала. Немає в європейських країнах фонду, цілеспрямованого фонду на допомогу епілептикам. Неважливо, це діти чи дорослі, таких фондів немає. Є там, якщо аутизм, так є там окремі групи, які там ціленаправленно допомагають. Але в разі епілепсії, на жаль, такого немає ніде. І тут просто кожна сім'я, кожна людина, вона звертається окремо до різних
лікарів, до психологів, до реабілітологів і отримує цю допомогу вже в різних місцях. Також наступне питання. Ви згадали про хірургічне лікування епілепсії. Так, відповідь була наступною. Це дуже цікаво, оскільки це альтернативний медикаментозного методу лікування. Він альтернативний, але в певних випадках. І саме головне, що вона відмітила, що з синдромом Драве протипоказане хірургічне лікування епілепсії. Тобто ні в якому разі, якщо ви знаєте, що у вас синдром Драве або у людей, які мають синдром Драве, хірургічне лікування ні в якому разі не дозволено, а навпаки, воно заборонено і протипоказано. Наступне питання. Зараз також, на мій погляд, не зовсім обґрунтовано говорить про стимуляцію блукаючого нерва, як про хірургічне втручання. І відповідь була наступною. Так, але щиро кажучи, Так, і відповідь була наступною. Так, але щиро кажуть, чи це не хірургічне втручання, воно полягає в установці стимулятора, який діятиме на периферичному рівні, не всередині мозку. Чи перспективний цей метод? Цей метод широко використовується, він дає результати, але вони не дозволяють звільнитися від криз, тобто від припадків або від подальшого розвитку хвороби. Він завжди застосовується разом із препаратами, хоча у деяких фокальних епілепсіях, у яких кризи ініціюються чітко обмеженими ділянками мозку, тобто вони завжди ініціюються одною частиною мозку, і за умови, що ця зона не належить до таких важливих функцій, як моторика чи мова, з цих умов можна екстирпувати епілептичну зону. У таких випадках є результати. Але щоб призначити таке втручання, потрібно провести дуже велике та цілеспрямоване обстеження дуже спеціалізованої команди. Тобто стимуляція блукаючого нерву – це теж як варіант, але тільки якщо епілепсія ініціюється завжди з одного боку. Але якщо це кожного разу ініціюється з різних боків мозку, з різних ділянок мозку, то в такій операції, як стимуляції блукаючого нерву, немає ніякого сенсу, тому що ви ніяк просто не виграєте. Наступне питання буде. Чи використовуються для лікування епілептичного синдрому альтернативні методи, які заміняють медикаментозне лікування? Мій відповідь була наступною. Я знаю альтернативні методи лише для дітей, і, зокрема, дієтичні методи, як кетогенний режим. Цей метод також дуже цікавий як альтернативний для дітей, які страждають на епілептичні енцефалопатії, для яких антиепілептичні препарати не дуже ефективні або коли вони дають тимчасовий ефект. У цих випадках можна застосовувати кетогенний режим. Він, до речі, вперше був використаний на початку 20-го століття. Це взагалі не нововведення. Але він був застосований на початку 20-го століття до того, як почалося відкриття антиепілептичних препаратів, таких як тегретол, вольпарати та інші. Кетогенний режим поступово забули з появою медикаментів. Чому? Геніальна відповідь просто. Тому що набагато простіше прийняти медикамент, ніж дотримуватися досить складного режиму. Так, я тут згоден, всі звикли йти по простому шляху і не обирати щось тяжкіше. Далі була відповідь. Але для лікування епілепсії, які стійкі до медикаментів, в тому числі синдром Драве, ми повернулися до використання цього режиму, який може дати дуже хороші результати. Цей метод простіше використовувати у дітей, тому що він досить обмежує. Потрібно їсти багато жирів, немає цукру, немає тістечок, нічого такого. Для старших дітей це складно. Ця дієта асоціюється зазвичай з медикаментозним лікуванням. Ціль полягає в тому, що можна приймати менше медикаментів. Ми можемо їх знижувати прогресивно. Результати дієти хороші, але, як завжди, не у всіх пацієнтів. Як завжди, синдромом Драве для всіх це унікально. Кетогенна дієта – це доволі дуже-дуже складно, тому що потрібно дотримуватися режиму їжі, потрібно майже завжди в один той самий час приймати їжу, і вся їжа рахується. Скільки має бути білків, жирів, вуглеводів, вона рахується до граму, і скільки нараховано, стільки потрібно з'їсти. Не більше, не менше, немає цих, як то кажуть, зв'язкових перекусів, потрібно підтримувати кетоз в крові. Що таке кетоз в крові? Саме просте порівняння є
люди-діабетики, які вимірюють рівень глюкози в крові. І от так само можна вимірювати і рівень кетозу. Просто інший там, для глюкози використовують тест-полоски, для кетозу використовують інші тест-полоски. І ці тест-полоски просто інші, але так само вимірюється рівень кетозу в крові. Наступне питання було, верніше, це не питання, а просто констатація факту. Було сказано, що відомо, що в епілептиків більше раптових смертельних випадків, на що Шарлотта Древе сказала, що це незрозуміла смерть і незрозуміла чому. Іншими словами, вона називається СУДЕП, і про це буде окреме відео. Більш Шарлотта не відповідала на це питання, тому що це просто незрозуміло. Взагалі не встановлено, чому таке відбувається. Так, це є, і у людей, які хворіють на епілепсію, раптових смертельних випадків значно-значно більше. Наступне питання. Є певна боротьба стосовно вакцинації між неврологами та педіатрами, тому що неврологи, які знають негативні наслідки вакцинації, роблять відведення від вакцинації, а педіатри наполягають на вакцинації. Як ви бачите цю ситуацію, чи гладко вакцинація відбувається у Франції? Знову ж таки, наприклад, у Франції. І відповідь була наступна, що я вважаю, що неврологи насправді не знають негативних наслідків на вакцинації, але ті, хто побували в неврологічних відділеннях будь-якої країни, будь-якого міста, знають, що це не так. І вона відповіла, що вакцинація має позитивні наслідки як для дитини, так і для суспільства загалом, оскільки якщо вдасться позбавитися низки хвороб, ми позбудемося низки щеплень, як, наприклад, від віспи. Такого щеплення більше немає, оскільки віспа була знищена завдяки щепленням. Але у той же час це щеплення було дійсно небезпечним. Це пряма мова. І ще приклад від Шарлотти Древе. У мене була дитина без вакцинації, вона захворіла на краснуху, у неї був краснушний енцефаліт та спровокований параліч усіх кінцівок. Але більше у цієї дитини не було кризів епілепсії, тобто припадків епілепсії. І вона каже, що що краще, я не знаю. Думаю, це наукова суперечка, дуже серйозна. Хотів би пояснити тут, не пояснити, дати свій коментар. Насправді ніхто не знає 100% користі від вакцинації. Деякі, як навіть Шарлотта Древе сказала, щеплення були дійсно небезпечними, і кількість негативних наслідків інколи перевищує кількість позитивних наслідків від щеплення. І так, ця наукова суперечка доволі серйозна, і в кожному випадку потрібно розглядати це з багатьох сторін і думати, буде це краще чи ні. Тут ніхто вам не скаже, що це добре, і ніхто вам не скаже, що це погано. Особливо вам ніхто не скаже, що це погано. Наступне питання. Який найкращий результат захворювання у пацієнта із синдромом Древе? З яким чинником це було пов'язано? Позитивний результат, специфічне лікування чи ще щось? Отже, відповідь була наступна, що визначено, що навіть синдром Древе, який є частиною епілептичної енцефалопатії, разом із кризами, зазвичай присутній когнітивний дефіцит, моторні та поведінкові порушення. Але все-таки є пацієнти, у яких непогана еволюція, у них мало припадків, вони непогано почуваються, у них немає когнітивного дефіциту або легкий дефіцит, У них є зниження функцій, але не сильно виражене. Чому? Очевидно, через комплекс причин. Насамперед, терапевтичне спостереження, якщо воно правильне спочатку. Не даються ліки з вираженими побічними ефектами, вдається зупинити судоми, щоб вони не були тривалими. Дози препаратів не дуже високі, щоб не провокувати сонливість або перезбудження у дитини. Усе це, звісно, грає свою роль. Але, на мою думку, це швидше генетична порода, природа, що визначає відмінність у розвитку. В цій хворобі величезна кількість мутацій. У всьому світі відомі понад 1500 мутацій. І мало хворих із однаковими мутаціями на одному рівні з однаковими характеристиками та відповідно з різними наслідками. Джерела різні та наслідки різні.
Мені здається, що коли розвиток сприятливіший, це швидше йде від генетичної бази, але також не потрібно нехтувати терапевтичним аспектом. Необхідно добре розраховувати, щоб не було ні надмірно, ні занадто мало медикаментів, щоб препарати були обрані в залежності від типу епілепсії. Врахуємо також аспект виховної когнітивної соціальної допомоги. З раннього віку потрібно намагатися виховувати їх так, ніби вони не мають хвороби, відправляти їх до школи, щоб вони могли спілкуватися з дітьми, а також дорослими, які впливатимуть на цих дітей. Тому що інші дорослі будуть ставитися до цих дітей інакше, ніж їхні батьки. Це дуже важливо. Отже, я тут хотів би дуже пояснити, тому що дуже розгорнута відповідь є. Синдром Дравє має дуже багато різних наслідків. Це може бути будь-що. Це може як втрата подальшого розвитку, втрата мовлення, втрата навику ходьби. Дуже-дуже багато наслідків, які можуть бути в подальшому. Чому так стається і чому це взагалі так? Є тут одна така відповідь, що в цій хворобі величезна кількість мутацій. У світі відомо понад 1500 мутацій. Так, це одна з великих проблем, тому що це генетична хвороба. Сам ген може бути поламаний або змінений, або ще щось з ним може бути в різних послідовностях. Це може бути на початку, всередині, в кінці, в проміжку між ними і так далі. Тому наслідки доволі унікальні для кожної людини, для кожної дитини. І немає, скільки ми вже спілкуємося з різними батьками на різних континентах, повністю однакових випадків або доволі схожих випадків, навіть якщо це діти в одній сім'ї, навіть якщо це близнюки, немає. Тобто навіть якщо це близнюки, то проявлення хвороби різне, так само, як і лікування, воно зовсім різне. От в цьому і проявляється сама важкість цієї хвороби, тому що неможливо написати протокол, неможливо написати інструкцію, неможливо написати будь-що і йому слідувати в різних випадках одного і того самого синдрому. Це просто-напросто неможливо, і до кожної людини, до кожної дитини потрібно шукати свій індивідуальний підхід, і цей підхід з плином часу він може навіть змінюватися, тому що хвороба може або прогресувати, або регресувати, і це доволі-доволі дуже тяжко. Але постійно потрібно з такими дітьми працювати, людьми працювати і не залишатися на одному місці. Отже, це було коротенький підсумок інтерв'ю Шарлотти Дравє. Якщо вам цікаво, найдіть його в інтернеті і перечитайте повністю, передивіться повністю, якщо ви знаєте французьку мову. В наступних відео ми зустрінемося і будемо розмовляти на інші теми стосовно епілепсії, не тільки синдрому Дравє в частності, але ми будемо говорити і про епілепсію, і про решту. Ми будемо говорити про все, що можна, як можна лікувати, як можна зупинити, які, я не знаю. Моє бажання – це те, що ми будемо старатися розмовляти про епілепсію, розповідати, яка вона є, які її прояви, що потрібно робити, коли вона стається і так далі. Хочеться більше розмовляти про цю тему, і якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайк і приходьте дивитися наступне відео. До зустрічі!